Сталося ще одне звіряче вбивство. Дівчата, будьте обережні. У світі багато зла. Гадаєте, ми себе не захистимо? Коли вже буде зупинка? Я знову хочу в туалет. Що? Я не зупинятимуся щоразу, як комусь припекло. Чорт! Гей, вилупки! Здохніть! Це ж той самий фургон. Ще рано, можна потусити. Добре, гаразд. Зависнемо на хаті мого батька. Там є бухло, крутий музичний центр. О, чорт, вибач, будь ласка. Нічого, пусте. Холодно, одягни куртку. Гаразд. Ось. У нього складаний ніж. Та годі параноїти, він не вбиватиме нас. Може, зіграємо у гру «Я ще ніколи»? Я ще ніколи не ночував у в'язниці. Овел. Я ніколи не підсипала наркоту в чиєсь бухло. Що це, блін, за фігня? Це буде скажена нічка. Заспокойся. Скажи, що сталося? То що, хочете секс у трьох? Hey! Хлопці, я до вас іду! Привіт! Я побачила світло, думала, якісь грабіжники. А це що? Про що це ви? We are the warriors, we are the carriers.